Тайфун під назвою «Непартак» наближається до північного сходу Японії. Стихія обрушиться на архіпелаг вже сьогодні, максимум завтра. Прогнозую, що зачепить і Токіо, де якраз проходить Олімпіада. Частину змагань можуть перенести. Традиційно тайфун супроводжують зливи та сильні вітри. Високі хвилі біля японського узбережжя вже утворилися. На радість серферам, які користуються моментом, щоб покататися на них до приходу небезпеки. Серфінг став олімпійським видом спорту, і перші змагання в новому статусі в рамках нинішньої Олімпіади в Токіо. Трохи страшнувато селфити під таким сильним вітром і на таких хвилях. Але я тренувався в цих умовах. Сподіваюсь виступити на Олімпіаді.